Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна. Свята. Родина». З добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна. Свята. Родина». З добром до людських сердець. Генеральний партнер програми «Компанія Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Цього разу наша знімальна група побувала у Борщівському районі. Нас сюди запросила начальник управління з питань туризму облдержадміністрації Леся Серетна. Цікавий цей край своїми людьми, працьовитими, талановитими. Як кажуть, є на що подивитися і що людям показати. Село Стрілківці. Майже кожна сім'я від малого до великого захоплюється вишивкою, піснею. Я пишаюся своїм селом, пишаюся своїми людьми за те, що вони прикладають таку велику працю і роблять таку радість, і прикрашають свої домівки. І от, наприклад, хочу сказати, якщо у нас відбувається за ці традиції, які збереглися, не в кожному селі, а в нашому збереглися, я теж пишаюся тим. Пишаюся тим, що от коли у нас проходить в селі весілля, то кожна молода із дружками, кожен молодий із своїми дружбами в вишитих сорочках запрошують своїх гостей на весілля. Ну і так само відбувається вінкоплетення, так само у присутності, ну вся молодь одягається у такі прекрасні вишиті сорочки і без цього ніколи не обходиться. Ми тут зібралися, я би сказала, на вулиці Кут. Це вулиця, яка розпочинає наше село. Бо ми можемо представити не одну вулицю, бо наша, ну, скільки в нас є в селі вулиць, ну, кожна чимось багата, вишиванням, різноманітним. От, наприклад, ми сьогодні на вулиці Кут зайшли в оселю Скрицької Дарії Михайлівни. Ця жінка, дійсно, її мати вишивала давно, займалася вишиванням і передала їй це. Скільки вона вже багато праці приклала для того, щоб і в неї в хаті тут багато вишиванок. І дуже вона любить цю роботу, займається і в'язанням. І її тут присутня є дочка Уляна, яка теж багато вишиває, вміє вишивати, перейняла від своєї матері. На мені зараз сорочка, яка є дуже давньою. Ця традиція вишивання таких сорочок дуже тепер ціниться. Багато про це написано Вірою Матковською в її працях про сорочки. І от я зараз вам демонструю таку сорочку, яка є унікальною, цінною. І ця сорочка мені прийшла вже з дуже давніх часів від моєї прабабусі. Знаєте, колись була така традиція, коли молода дівчина, вона вишивала собі сорочку для того, щоб піти з нею під вінець, тобто вийти заміж в цій сорочці. І коли вони вже, ця сорочка була готова, дівчина виходила заміж, це була її парадна сорочка, вона в ній пізніше вже на великі свята виходила до церкви, на весілля в ній ходили. А коли приходив час вже помирати, то в цій сорочці обов'язково цю жіночку хоронили. Але бабуся моя бачила цінність цієї сорочки і сказала, що в цій сорочці її не хоронити, а передала мені, тобто своїй доні, а тепер мама передала вже мені, і я передам своїй донечці, і думаю, що ця сорочка ще буде довгі роки служити в нашій сім'ї, як пам'ять, як цінність, як реліквія, як оберіг нашої родини на довгі роки. Я зараз так само вишиваю сорочку і такими кольоровими нитками, які вже тепер, бо бачите, ця сорочка, вона така, на ній і сум, і радість. От сум – чорний колір, а радість – це бісер, який зараз є на цій сорочці. А донечці вишила вже таку кольоровими нитками. І от моя донечка сидить зараз в костюмі такому сучасному, з маками і в'язаними маками на плечах. Родзинкою цього краю
є борщівська вишивка. Це унікальна техніка, яка має кількастолітню історію. Зазвичай жінки вигадували візерунки самі, тому дві однакові сорочки тут знайти практично неможливо. Досі на Борщівщині існує традиція збиратися разом, вишивати, співати пісень. Наші мами співали, батьки співали, то все, все було на вечерницях увечір. При лампі такі, що мало що було видко, всі приглядалися колись. Боже, Боже, тепер так добре, колись, Боже, Боже, наші батьки, нашим батькам не так було добре, як тепер нам. Нам тепер дуже добре. Колись при таким жиди кушилося, прилося, вишивалося, і все, отакі сорочки, то все при жидику ще вишивало, такі чорні. Ми заспіваємо, що хочете. Хочете, жартівливих заспіваємо, сумних заспіваємо, ліричних заспіваємо, як і хочете, бо ми наше село прославлялося співати. Ми їздили у Москву співати. Це було в 78 чи 9 році, як ми їздили у Москву. А і в Києві ми співали. Лети, моя дума, отою хатину, де слухала казку колись. Лети, моя дума, отою хатину, де слухала казку колись. Живе в тій хатині старенька матуся, від мене її поклонись. Скажи її правду, болючу як рану, що я вже не та, що колись. Скажи її правду, болючу як рану, що я вже не та, що колись. І тихне мій голос, і гасне мій погляд, а з Спокою не волі, землі є мій волос, а серце терням заросло. А зараз, шановні телеглядачі, я хочу запросити вас на День поля у агрохолдинг «Мрія» Гусятинського району. Компанія є найбільшим виробником картоплі в Україні. Як якісно сьогодні її виростити? Про це і поговоримо. На сьогодні в «Мрії» посаджено 5 тисяч гектарів картоплі. Це є одна з найбільших компаній картопляних в Європі, якщо не найбільше. І однозначно найбільше в Україні. Виробляємо ми картоплю на різні цілі, які, скажімо, використовуються в Україні. Це чіпси, це насінева картопля, продовольча картопля. Картоплю виробляємо якісно, це могли всі учасники семінару побачити. Приділяємо особливу увагу якості, тобто використовуємо самі екологічні препарати для захисту, дотримуємося сівозміни, закупляємо самі такі перспективні і найкращі сорти для кожного напрямку. Ще крохмальна в нас є такий напрямок, крохмальні сорти, чіпсові сорти, продовольчі сорти. Насінням теж займаємось на професійному рівні. Врощуємо на сьогодні 17 сортів 4 компаній світових по виробництву картоплі. В перспективі хочемо ще залучити до вирощування картоплі лабораторію інвітро, в якій будемо мати свій безвірусний матеріал. На сьогодні ми закупляємо такий матеріал з Голландії, з Німеччини. Картопля, звичайно, це
дуже трудоміський напрямок в сільському господарстві. Сільське господарство само собою важкий напрямок, але я би сказав, що найважчим чи одним з найважчих це є картопляний напрямок. Тому що дуже великі картоплеукладення, які потрібно окупляти 7-8 років. Інші культури, звичайно, це можна там рік-два максимум ті картоплеукладення відбити і вже працювати на прибуток. Ви бачите, які картоплесховища тут у нас є. Тобто обладнання, клімат-контроль компанії Толсма, техніка вся, яка використовується на полі компанії Гріме, це коштує, звичайно, великих коштів. От насіння, яке ми закупляємо, теж досить дороге, це від 10 гривень і більше коштує кілограм і за еліту. От, але цікаво дуже займатися картоплею, перспективно, і я думаю, що враховуючи це, що в господарствах на сьогодні десь близько 10% картоплі вирощуються, а все решту це десь при садибах, то він ще й має велику перспективу. Картоплю маємо різних сортів. Сортів для столового призначення, для того, щоб вона потрапляла до нас на столи. Так? Маємо чіпсову картоплю Сатурна сорту для переробки на чіпси. І маємо картоплю насіневу для подальшого вирощування картоплі. Картопля в нас відомих світових брендів. Це Agrico, Europlant, Norica, IZPC, KVS. І, відповідно, вони пропонують нам різноманітні сорти різного призначення. Маємо картоплю ранніх сортів, починаємо збирати в липні середніх сортів і пізніх сортів. Різного кольору шкірки, різного призначення. Призначення для варки, призначення для жарки, для напівфабрикатів. То кожен сорт має свої технічні властивості, свої особливості і, звичайно, підбираємо і радимо кожному клієнту, який сорт кращий, для яких цілей. А от скажіть, будь ласка, а можна отак до вас прийти і просто купити собі насіння картоплі? Можна купити насінневу картоплю. Клієнтами нашої компанії є як приватні виробники картоплі, хто має присадибні ділянки там 14 сотих до великих компаній, які мають тисячі гектарів. Тобто ми продамо і 2 кілограми, продамо 20 тонн, продамо і 1000 тонн. Залежить від того, скільки ви хочете і яку хочете. Окрім того, наші технологи по картоплі розкажуть, як вирощувати, порадять, як захищати і проконсультують повністю в цілому процесі виробництва. А от скажіть, яку картоплю, який сорт картоплі варто садити в себе на присадибній ділянці, щоб був врожай, бо та ж діляночка невеличка? Варто садити той сорт, який ви любите. Якщо ви любите картоплю світло-жовту, яка розсипається на тарілці, так клієнти і говорять, значить червона шкірка, жовта м'якоть, в нас є такі сорти, то вже розкажемо по сортах більше, коли вже звернетесь до нас. Є картопля, яка біленька, ніжна, тримається разом, так. Хто любить таку, то вже каже, хоче, щоб така була картопля мара. Але основна порада – картоплю потрібно змінювати і постійно поновляти насіння, щоб вона давала врожай. То рекомендуємо кожен рік чи кожних 2 роки поновляти, вибирати нові сорти просто для того, щоб вона дійсно вас родила. А от знаю, скільки разів зустрічаюся, говорю з людьми, от на присадибних ділянках, посадила картоплю, а вона не вродила. Ну, вони не брали ваші сорти. Від чого це залежить? Це від сорту чи це просто від ґрунту? Залежить від багатьох факторів. Продаємо круглий рік картоплю, то рекомендуємо наступне. Якщо ви виробник і вмієте картоплю зберігати, знаєте всю технологію, чітко розумієтесь в картоплі, то беріть з осені чи коли вам зручно. Якщо ви приватний виробник і знаєте тільки те, що картоплю потрібно висадити в ґрунт, то рекомендуємо придбати в нас картоплю в квітні-травні, безпосередньо перед посадкою. Чому? Тому що можете закупити восени
неправильно її зберігти, або вона вже декілька разів проросте, коли кільці обламуються, пускаються інші, вже відповідно врожай, це наступна репродукція, врожай інший. Тому вже залежить від того, наскільки ви професіонал в тій справі. Якщо не професіонал, то беріть перед посадкою, якщо професіонал, то з осені. А ми зберігаємо картоплю, ми забезпечуємо будь-яку пору року і в липні, і в січні, і в квітні. Коли прийдете, тоді картоплю знайдете в нас. Але є часом такий рік, що родить, наприклад, один сорт картоплі, інший не родить. Чи це просто так кажуть? Не може такого бути, що той рік сорт в той рік виродив, а той не той. Це просто від специфіки сорту. Якщо наступна репродукція, якщо один сорт репродукції вже третьої, четвертої, так, це вже дуже низька репродукція, дасть гіршу врожайність. Якщо заліти перша, друга репродукція, то врожайність буде відповідно краща. Все-таки господарю треба міняти сорти картоплі, не просто тримати там себе в підвалі і садити з року в рік і картоплі ж тоді точно не буде. Так, картопля 20 років висаджувати одне насіння і його не поновляти, врожаю давати не буде, буде заражена хворобами і врожайність буде постійно падати. Тому рекомендуємо поновляти. Зараз в Україні розвивається насінництво. Ми пропонуємо, ну і кожен рік з'являються нові компанії, тобто які пропонують, що шукайте на ринку, ну і запрошуємо до нас, бо ми можемо дійсно багато запропонувати. Мене дійсно вражає об'єми цієї компанії, а іменно компанії агрофірми «Мрія», тому що по роботі своїй я багато подорожував по Європі, і таких об'ємів, масштабів виробництва картоплі в Європі не існує. Певно, що є такі масштаби в Америці, це вже більш американський тип виробництва. Як вміти справитися з таким об'ємом картоплі і могти їй дати лад, саме не просто зібрати, а зібрати якісно, зберегти її якісно, а потім довести до споживача, як в продовольчому вигляді, так і насіневому вигляді. Це мистецтво, і це мистецтво достойне поваги. Тому ця компанія дійсно є великою, великою в розумінні не по об'ємах, а великою в розумінні тому, що вона досягнула великих успіхів і висот. І одне можу побажати цій компанії і далі процвітання, і так тримати, і повишати лише свій рівень і працювати на благо України. У попередній нашій програмі ми вже розповідали вам про святкування Івана Купала у селі Чагарі Усятинського району. Пропонуємо вам, шановні телеглядачі, ще раз переглянути найяскравіші моменти цього свята разом з фіналістами телешоу «Голос країни» та «Х-фактор».
син його щиро. За красну пісню на всі голоси, що хочеш водограю попроси. Струни йде тобі кожна весна, цвітки зрадує її мосень ясна. І ми зіграємо на струнах одних, хай розірють вони радісний сніг. Ви дивилися програму «Сільський календар». Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна. Свята родина». Генеральний партнер програми компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю. А ще задоволення і морально, і матеріально від своєї праці. На все добре. Програма виходить за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду «Україна. Свята родина». З добром до людських сердець. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір».